Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про наслідки нічного обстрілу Дніпра. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. В гостях нашої студії сьогодні начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Вітаю вас. Вітаю. Пане Владиславе, на жаль, ворог продовжує терор, здійснює ворожі обстріли саме цивільного населення, цивільних об'єктів, які стали сьогодні вночі, поки всі спали. На щастя, обійшлося без загиблих, але є постраждалі. Опишіть, будь ласка, ситуацію, що сталося сьогодні вночі, те, що побачили на власні очі, адже ви безпосередньо були на тому місці. На жаль, дійсно, терор продовжується. Це відкриті терористичні дії, оскільки саме постраждала цивільна інфраструктура. Ми можемо бачити, що наслідками є понівечений будинок, і саме було наразі зараз пошкоджено 3 поверхи. Деякі квартири, в принципі, їх взагалі немає. Ми говоримо про те, що було влучання в верхню частину багатоквартирного будинку, він будинок ОСББ. За роковим таким збігом обставин це якраз постраждав голова правління цього будинку. Так, вона на 9-му поверсі, пані Алла. Так. Якраз оперативна інформація її от тільки стало краще, і вона в такому контрольованому стані в лікарні. Щодо сусідніх будинків, два будинки, через те, що хвиля пройшла всередину будинку, ті, що були по праву, по ліву сторону, не постраждали. Постраждали той, що був за будинком, там зовнішній фасад постраждав і було вибито там з десяток вікон. Ми розуміємо, а там різної форми управління будинки. Є ОСББ, є будинки комунальної власності, є будинки з приватними управителями. Зараз іде оцінка пошкоджень, оскільки були пошкоджені саме несучі конструкції будинку, в який було влучання. Деякі частини несучої плити і зараз в такому підвішеному стані в цьому під'їзді там на верхніх поверхах небезпечно перебувати. Зараз іде саме демонтаж. Після цього ми плануємо провести експертну оцінку стану несучих конструкцій для того, щоб зрозуміти, яка подальша доля і чи відновлення якого обсягу будинку потрібно, що потрібно демонтувати. Перш за все, зараз як така важлива складова в тому, щоб люди, поки не наближені, ті, хто там проживають, дуже обережно були в своїх квартирах, оскільки поки не пройде повне обстеження, що було пошкоджено. Проблема в тому, що в кирпічних будинках, коли вибухова хвиля проходить через стіни, йде вібрація, і кирпичі вони можуть бути на тому самому місці, але вони вже від'єдналися від один від одного. Один від одного, так, вони можуть там посунутися під щось може впасти, тому наразі є певна небезпека перебування в частині будинку. Зараз там вже працюють експерти-архітектори для визначення класу пошкоджень. Можна сказати, що, я думаю, день-два ми будемо розуміти. Паралельно йде демонтаж, це зараз найважливіше, усунути ті можливі пошкодження, які можуть завдати. І продовжується також і рятувальна операція щодо постраждалих людей, ДСНСники також працюють разом з технікою. Ми сподіваємося, що до кінця доби це все буде в найкоротших термінах ліквідовано. І вже архітектор приступить до оцінки відновлення цього будинку. Людей не евакуювали, так, примусово? Ще хтось там знаходиться в цих будинках? Будинок складається з декількох під'їздів. Якщо ми говоримо про цей під'їзд, так, він евакуйований. Стосовно всього будинку, у нас не йде зараз розмова про евакуацію. Однак ми розуміємо, що все залежить від експертної оцінки самих несучих конструкцій. Тобто, як експертиза пройде, так ми вже на підставі цього будемо розуміти подальшу долю будинку, ну, конкретного під'їзду, будинку в цілому. А якщо в цілому взяти от ситуацію, скільки людей залишилось без квартир точно? От? Чи неможливо от зараз там перебувати, знаходитися і відновлення? Якщо ми в квартирах говоримо, то це наразі йде мова про 4 квартири, які
підлягають безпосередній небезпеці. Про кількість людей складно сказати, бо ми ще не розуміємо, там є деякі моменти, що несучі конструкції, вони в такому хиткому стані, можливо, більше, ну, там десяток людей так точно. Десяток точно. Пане Владиславе, ми знаємо, що в будинку нині відключено всі комунікації. Що так. робити мешканцям тих, кого евакуювали, яка їхня подальша доля, куди їм далі йти, що робити? Так, наразі йде розгортання оперативного штабу. Ми вже, на жаль, маємо гіркий досвід з перемогою, з оперативним штабом реагування, з розгортанням палаток, з різними комунальними службами, з представниками ЦНАПу. По такій вже відпрацьованій процедурі буде і в цьому будинку, оскільки ми розуміємо, що люди будуть звертатися, зараз вони відходять від шоку, так сказати, перевіряють всі свої там можливі пошкодження, в деяких місцях люди теж не знають, куди звертатися. Я думаю, на протязі дня вони зможуть знайти кожного представника там рятувальної служби на місці, представники в МВС, ЦНАПу, для того, щоб оформити документи. Як я вже кажу, у нас є гіркий досвід, який ми цей шлях пройшли з перемогою, по такому принципу буде робитися і тут уже. Тобто людям є десь так захист, прихисток, так, можливо, якась гаряча лінія ще працюватиме, щоб відповідали людям на потреби якісь дзвінки? Наразі контакти безпосередньо нашими співробітниками на місці, зараз продовжуються роботи, кожен, хто постраждав, там записуються контакти і триматимуть з ними зв'язок. Якщо хтось, наприклад, виявить ще якісь пошкодження, які в сусідніх будинках наразі там невідомі, також можна звертатися чи безпосередньо до нашого департаменту, голови правління попереджені, що з ким контактувати, про що вести мову. Зараз вони там вже який час проводять обхід, але так виникає, що люди інколи від'їжджають чи в шоці не помічають якісь пошкодження. І через день-два, якщо виявить пошкодження, нічого страшного, також можна звертатися, ми проведемо обстеження для визначення наступних дій, там, чи відшкодування, чи якесь відновлення. Щодо оперативної допомоги, всі вже служби на місцях її надають вже зараз. Чи пропускають наразі людей, можливо, в когось там речі, документи забрати, щось залишилось таке термінове, вони в паніці не розуміють, що їм робити, їх впускають наразі в будинок? Все йде в супровіді з правоохоронними органами, оскільки це терористичні акти, є і працює судово-медична експертиза для підтвердження саме завдання шкоди. І разом з людьми проходять ДСНСники. Ну, першими йде ліквідація наслідків пошкоджень ДСНС після того, як вони підтверджують, що дійсно немає ризику обвалу, немає ризику взагалі знаходження біля будинку, тільки тоді йде доступ вже людей. Оскільки ми розуміємо, що є такий об'єктивний шок у людей, вони можуть не оцінювати об'єктивну небезпеку, то першим це робота ДСНСників, після того, як вони нам кажуть, так, можна потрапляти в ту чи іншу квартиру, тільки тоді разом у супроводі органів внутрішніх правоохоронних органів йде людина для тими чи іншими речами. За вашою попередньою оцінкою, на перший погляд, от як виглядають зараз ці пошкодження або зруйновані житло, що можна, чи можна вони підлягають відновленню взагалі, на які терміни це може розтягнутися? Складно сказати, оскільки поки не буде оцінка пошкодження саме несучих конструкцій, бо ми бачимо зовнішні пошкодження, що там кирпичі розсипалися, але є плити перекриття, і це саме найнебезпечніше, це плити перекриття, бо є такий армуючий пояс, який тримає всю будівлю, і якщо десь в якомусь місці вона цей пояс пошкоджений і плити з'їхали, то треба робити локально, там демонтувати і навколо них до наступного герметичного шва чи до наступного доступної межі цього перекриття. Тому, на жаль, зараз є ще деякі ризики, не в кожну квартиру експерт може потрапити. За попередніми оцінками, якусь частину потрібно буде демонтувати однозначно. Після того, як буде проведено демонтаж, вже по факту буде там можливість встановлення після геодезії будинку, оскільки вибухова хвиля могла пошкодити також і фундамент будинку, це також окремий експертний звіт. Я думаю, ми
на протязі там не раніше, чим місяць, вже будемо об'єктивно розуміти, що фундамент не пошкоджений, оскільки візуальні пошкодження це тільки, як то кажуть, поверхня айсберга. Дуже важливо, щоб несучі конструкції і фундамент був в цілісному стані. Тобто протягом місяця ще може вирішуватись так, те, що так, оскільки... а людям протягом місяця де жити? В тих квартирах, де зараз ДСНС не не відселяють, вони будуть продовжувати проживати в тих безпечних ділянках. Тобто зараз не йде мова, що там весь будинок розвалиться. Знову ж таки, на гіркому досвіду випадку з трічного випадку з перемогою, частина будинку продовжує існувати. Така сама ситуація буде і тут. Розуміло, дякую. Знаємо, що саме на 9-му поверсі, де було влучання, мешкала пані Алла, голова ОСББ. В 47 років тому вона заселилась в цей будинок, її просто викинуло з ліжка під час цього нічного обстрілу, вона потерпіла. Ви сказали, що вона наразі перебуває в лікарні. Були ви знайомі, сконтактували з нею до цього, можливо, під час того, як і більше сьогодні того, ми минулого року проводили там ремонт сантехніки за програмою співфінансування. Тобто це голова правління, яка не просто собі була, вона активно приймала участь у міських програмах, комунікувала з виконавчими органами, займала взагалі проактивну позицію і не один раз приймала участь у співфінансуванні не тільки минулого року. На щастя, серйозних загроз її здоров'ю зараз немає. Ми сподіваємося, що вона продовжить нести свою роботу і продовжувати управляти будинком. Разом з тим сказати можна, що разом з головою правління, яка постраждала, відразу відкликнулися там голови правління сусідніх будинків, вони там допомагали, чи могли в перші хвилини трагедії. Ми зранку комунікували, там люди почали там лягати спати о 5-6 годині ранку після цих моторошних нічних подій. Пані Алла після того, як отримала поранення, певні так, після обстрілу, вона шукала, бідкалась саме сусідів, чоловіка і жінку, яких не могли знайти. Поки ви були там, не знайшли їх ще? Зараз продовжується пошукова операція щодо жінки якраз. Можливо, ці самі хвилини, може, її знайдуть, але все ж таки от на даний час вона ще продовжується. Операція під завалами, оскільки дуже важливо не сильно квапитися в цьому випадку, оскільки будь-який невірний рух може спричиняти загрозу, а перша пріоритет в будь-яких операціях – це зберегти життя людей. Пане Владиславе, от як людина, просто прокоментуйте емоції, які там вирували, ситуації, якими ділились з вами мешканці постраждалих осель, можливо, ж з ними спілкувались та контактували, щось вони вам говорили? Видно було по людях, що вони шоковані тим, що відбулося. Єдине, що відрізняє в них, що вони згуртовані, тобто в перших хвилинах люди побігли допомагати. Навіть незважаючи, інколи не розуміючи наслідків небезпеки, люди там ринулися допомагати і вручну, як то кажуть, розбирати завали. Очевидці казали, що от з перших хвилин там повибігали і почали по можливості добиратися до постраждалих. Наразі всіх обстежують, в тому числі і на предмет там фізичного і психічного здоров'я. Разом з тим на гарячій лінії допомагають спеціалісти щодо боротьби з стресом, оскільки багато людей вони доволі в таких обставинах складних і зараз об'єктивно їм доволі тяжко психологічно в такій ситуації. Дійсно, на жаль, біда згуртовує. Це вже так. Ми бачили на досвіді, як сталося на перемозі. От як ви можете сказати наостанок, можливо, для людей, які поради, алгоритм дій мешканцям цього будинку, коли паніка, шок, що їм робити наразі, щоб вони не наробили біди? Перш за все, треба хвилюватися про своє життя, здоров'я, не лізти без дозволу спеціальних служб до тих чи інших там приміщень. Можливо, навіть якщо поряд квартира, вона виглядає вціліла, але вона стоїть біля тої плити перекриття, яка постраждала, без дозволу
представників ДСНС не дозволено потрапляти в той чи інше приміщення. Це перш за все для вашої ж безпеки. І ми рекомендуємо наразі попередньо перевірити наявність всіх документів, які є, які можливі для підтвердження тих чи інших там правоустановлюючих документів, що є в наявності, почекати, поки завершиться до кінця від роботи з демонтажу пошкодження, і після цього вже під супроводом спеціалістів можна потрапляти в квартиру. Все зрозуміло, дякую. Бажаємо сили, терпіння всім, хто сьогодні постраждав внаслідок нічної атаки. Нагадуємо, сьогодні говорили про наслідки нічного обстрілу Дніпра. В гостях нашої студії був начальник організаційного відділу Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.